Без штовханини та тисняви відсьогодні їздять громадським транспортом жителі мікрорайону Дубове. Після впровадження оновленої транспортної мережі разом із 30-ю маршруткою ходить великий комфортабельний автобус із номером 30А. 30-ка звертається коло дамби, а ми звертаємося коло бившого кирпічного заводу. Багато людей за сьогодні вже провезли? Особо ні. Ще не знають? Ще не знають, куди їхати. Тепер на маршруті з сполученням Дубове-Озерна замість 6 тридцяток курсуватимуть 16 машин. 6 з них – це великі автобуси. В тому проблема, що бус маленький, людей багато, просто не відповідала кількість пасажирів до транспортного цього автобуса. А тепер буде ця проблема вирішена. Сьогодні у перший свій рейс вийшов і автобус номер 8. Поки що цей маршрут не надто популярний, каже водій Валерій Яцуник. Їздять, да? Ну, питають трошки колотнечину, так як обично, нове все треба накатувати. З Раково починаємо Озерна, звісно, через центр, а часто через 20 хвилин, 6 машин на маршруті. Щоб дістатися до Раківського кладовища, хмельничанам більше не доведеться йти пішки понад кілометр від останньої зупинки. Тепер туди доїжджає 32-га маршрутівка. Раніше їздили тільки на вихідні дні, а зараз нам вроді би сказали, що будемо їздити і в будні дні. А якщо одна людина, ви не відмовляєтесь їх відвозити? Не відмовляємо. Продовжено і 43-й маршрут. Він буде курсувати до керамзитового заводу на Шаровечці. 54-й ходитиме до вулиці Малиницької. Разом з 22-м автобусом їздитиме новий 58-й. А от перший і 41-й маршрути ліквідували. Змінену схему руху міських автобусних та тролейбусних маршрутів можна побачити на транспортних засобах, у центрі надання адміністративних послуг або ж завантажити через інтернет. Нові маршрути 55-й Раково-Лєзнєво, 56-й маршрут з'єднає Гречани автостанцію 1, там буде працювати поки два тролейбуси, поки не відбувся конкурс, 57-й маршрут Гречани з'єднає з Дубово, там також буде працювати поки що два тролейбуси. Для зручності користування оновленою транспортною мережею всі маршрутівки упродовж січня планують обладнати GPS-трекерами. Надія Драганчук, Володимир Паламар для інформаційного випуску.